Сміттєзвалища в Кіровограді розростаються. Ще одне утворили в районі Лісопаркової. Вантажівку сміття невідомі виконали поблизу водойми. Все це очевидці зафіксували на телефон. Проте відповідальних не знайшли. Чому, розкаже Марія Староста. Через проблеми зі здоров'ям отець Діонісій постійно приходить у лісопаркову зону подихати свіжим повітрям. Те, що по території відпочинку валяється сміття, бачив, та щоб привозили його машинами, то було вперше. Ми гуляли з старшим сином, ми підійшли, побачили, що вантажівка везе листя. Ми нічого не звернули увагу, наче все ж нормально викидати листя, але коли ми почули, що був такий побутове сміття, звук, наче його викидають, ми підійшли ближче і побачили, що чоловіки викидали. Це настільки було зухвало, що я навіть розгубився спочатку. Потім, коли ми підійшли, ми вже бачили дійсно, що це сміття, яке має повністю відходи виробництва. Вантажівку сміття невідомі викинули поблизу водойми. Все дійство очевидців встигли зафіксувати на телефон. Проте розгледіти номера машини на фото не вдалося. Дуже прикро, коли засмічують наші легені Кіровограда. На жаль, я не зробив зауваження, не підійшов, тому що я навіть і не думав, що настільки зухвало буде ця подія, що це все-таки було сміття, яке прикрите було листям. Відповідальних за це сміттєзвалище знайти не можуть. У спецінспекції пояснюють, кому належить ділянка, де викидають сміття, невідомо. Сподіваються лише на свідомість того, хто привіз в зелену зону непотріб, що той після розголосу все ж прибере сміття. А очевидцям радять записувати номера машини, аби порушників можна було виявити і покарати. І от коли будуть дожди, вот зимняя погода со снегами и будет весенний паводок, вот это все пойдет в ставок. Мы только надеемся на то, что вот человек, если сделал, может быть, ну, не подумавши данное нарушение, там, и скажет свою фамилию, имя, отчество, вот в том случае мы можем составить протокол. Вот, человек убрал, пришел на админкомиссию, админкомиссия выносит вердикт. За такі несанкціоновані полігони порушникам загрожує штраф 1360 гривень. Марія Староста, Олександр Донцов, Володимир Волок. День за днем.